Шахрайство – один із основних злочинів, який впродовж вересня фіксували коломийські правоохоронці. Поліція вкотре закликає не довіряти інтернет-магазинам та продавцям, якщо не впевнені у їхній надійності. А ще радять не перераховувати кошти заздалегідь. Детальніше про криміногенну ситуацію за місяць розкаже начальник Коломийського відділку поліції Андрій Тимків. Впродовж вересня місяця в Коломийський відділ поліції надійшло 1931 повідомлення про вчинення злочинів та правопорушень. Значить, основними, як кажуть, злочинами правопорушеннями на даний час в місті Коломиї та Коломийському районі це у нас поширено є шахрайство. Тому зразу з поліції хотіла би звернутися до всіх коломиян для того, щоб вони, як кажуть, коли поступають телефонні дзвінки або при купівлі чи продажу будь-яких речей, не перераховували кошти на рахунки у зв'язку з тим, що це є шахраї. Після того, як кажуть, дуже важко їх знайти у зв'язку з тим, що міняють телефони і телефонні карточки. Тому ще раз вкотре звертаємося перед тим, чим зробити якусь покупку або перерахувати кошти, треба перш раз переконатися, що це є за, як кажуть, підприємство чи та чи інша особа. Також впродовж місяця, у місті Коломиї у нас вчинено дві квартирні крадіжки, з яких було викрадені особисті речі, а саме золоті вироби та срібло. Коломийський відділ поліції також хотів би звернутися до громадян, якщо залишаєте свої домівки чи будинки, потрібно, як кажуть, безпечно до цього питання підходити і на довший час не залишати ці будинки без нагляду, якщо є можливість, ставити під охорону. І третє питання, це у нас, напродовж вересня місяця вчинялися дорожні транспортні пригоди. Якщо ви знаєте, на дорозі державного значення Н-10, на об'їзній дорозі міста Коломиї у нас була дорожня транспортна пригода, де 4 особи загинули. Зараз на даний час проводяться кримінальні провадження, встановлюються всі обставини. Також на дорозі державного значення у нас мотоцикліст в'їхав автомобіль, де здійснював обгін, і внаслідок чого він загинув. Також в місті Коломиї у нас стаються дорожні транспортні пригоди, де багато, як кажуть, є пошкодження механічних транспортних засобів. А саме це вони стаються за порушенням правил дорожнього руху. Основним з порушенням правил дорожнього руху є це водіння водіями в нетверезому стані. Працівниками поліції, за місяць вересень було припинено та складено 342 порушення правил дорожнього руху та 40 водіїв, які керували на нетверезому стані. Дані матеріали по нетверезому стані направляються в суд для розгляду та прийняття рішення. Тому поліція звертається, щоб дотримувалися всі учасники дорожнього руху, правил дорожнього руху, як велосипедисти, як водії, як пішоходи. В зв'язку з тим, що ви знаєте, зараз вже стають вечора швидше, дощі в нас падають, і я би хотів звернутися до пішоходів, велосипедистів, які в нічний час рухаються, по можливості одягали будь-які елементи, які світловиваючі елементи. Працівниками поліції на даний час якби посилено несення служби. Ви знаєте, у нас у місті Коломиї, Коломийському районі, працює 6 нарядів груп реагування патрульної поліції. Якщо стаються будь-які порушення чи злочини, можна перезвонити на спецлінію 102 і до вас, до вас на протязі 15 хвилин приїде наряд і буде реагувати на то чи інше повідомлення.